Якщо не встигли записати реквізити, дивіться їх на сайті 9 каналу. А ми рухаємось далі. Проект «Пірс» не тільки дає змогу виступити молодим дніпровським колективам на майже щотижневих музичних вечорах на набережній. Він також за традицією раз на місяць проводить великі концерти із таємничим зірковим гостем. Раніше на вечорах «Пірсу» вже виступали такі зірки, як Брутто, Гірін Грей, Олег Скрипка та інші. Перший великий концерт сезону відбудеться вже 2 липня на оглядовому майданчику парку Шевченка. Початок о 20:30. Велику сцену із зірковим гостем цього разу, окрім традиційних музикантів «Пірсу», розділить і молодий колектив «Загреб», який став переможцем відборів проєкту «Молодий Пірс». 6 команд прийняли участь в першому нашому етапі «Молодого Пірса». Подали заявки более 50 рок-групп, которые у нас находятся в Днепропетровске. Из этих 6 команд наши зрители выбирали самую лучшую, которая должна будет принять участие с нами на вечере пирса со звездой. Это команда «Загреб». Ждет наших гостей, естественно, много музыки, много рок-н-ролла, хорового исполнения любимых рок-хитов. И, как всегда, тайный гость – это звезда украинского рока. Мы по традиции храним эту тайну до последнего.